що там за вікном. Ух тишка! Ха-ха, зараз вам покажу, друзі. Відчиняю вікно. А тут, вау! Ух ти! Дивіться, який сніг. До речі, працює генератор. Зараз в Яремчі немає світла. Друзі, зараз 9 година ранку. Ми з Колею вирішили сьогодні поспати. Сьогодні 7 січня. Не бійтеся йти проти течії. Часто саме божевільні ідеї змінюють все. Ну, це точно. Божевільна ідея зараз буде по такому сніжку йти гуляти. Ну, ми ж підемо, обов'язково підемо. Ну, ми ж не будемо сидіти. Так? Новий ось цей. Вчора на водоспаді пробій купила собі. Я люблю дуже саме керамічні. Хоча там якийсь такий тренд, там дуже багато дерев'яних і картонних. Ну, я такі не купую, мені не подобається. Я люблю, ви знаєте, я люблю ось такі керамічні. У мене їх уже 2. Це в Спарі купила, а це на водоспаді Яремча. Бачите, він стоїть з трембітою. Так би хотілося послухати живого музиканта з трембітою. Коля мені відкриває балкон і... Вау! А тут взагалі казка зимова. Просто, друзі. Просто казка. Подивіться. Люди з лопатами ходять, а я стою в ночнушці на балконі. Зараз, як побачить мене, скаже, здуріла. Ой, зимова казка, оце справжня. Тут натрусило сніжку скрізь. І на балконі у нас, дивіться. Милуюся цією красою. Всім привіт, доброго ранку. Доброго раночку. Карпатського. Да, зараз будемо дивитися наше відео, тому що світла ж не було зрання. А ми на 10-ту поставили відео про ресторан. Так, наливаємо. А у нас сніданок. Ковбасу ж привезли з Києва. Треба ж доїдати. У нас сніданочок. От. Чайок, бутики. Ну, а їсти вже будемо десь в місті. Да, Коля? Да. Да. Так, показую. Колю показую. Постіль сьогодні отак пристілила. Вігвамчик наш невеличкий показую. Так, і зараз будемо снідати. І потім уже будемо йти. Я ж вам показала, який сніг. От. Сніг шалений. Сьогодні будемо з тобою... Ще раз покажи. Як ми будемо це все йти, я не знаю. Ну, уже ощух. Ні, Коля, ощух. По зрівнянню з тим, що було вранці, він ощух. І це добре. Так. Ну, що вам сказати? Ось бит туриста. Оно, в валізі все навалено. У вас к нашому столику. Да. К нашому шалашу. Коля, покажи, що у нас є. Ми вчора почали. Хто буде оплачувати банкет? Да. Хто буде оплачувати банкет? Не ми, да? Да. А ну, покажи, що у нас є. Ми вчора вже пригубили, так би мовити. Прийшли з ресторану Гуцульщина і вирішили пригубити. Що це? Ну, це Коля. Грузинський коньячок. Да, це Коля. 5 зв'язд. Кахеті. Шато Кахеті. Це Коля з собою із Києва взяв. Да. Так що... Трезвость – норма жизни. Абсолютно правильно. І він мені чорносливом віддає. Да, дуже смачно. Да. Так що по каплі і дуже добре. Ось і я. Я так сказала, починаємо. А глядачі подумають, що я думала, ну, я про коньяк. Ні, друзі, ми починаємо сніданок.
з нашим відео чудовим. От. Да, Коля? Так, півгодини тому вийшов відео нове Да. сьогодні. І зараз ми ще знаходимося в номері, ми сьогодні поспали, досхочу. І зараз у нас сніданок, а потім будемо вирулювати уже кудись, друзі. Побажайте нам гарного дня. Краса! Красота, Уже запалюють ліхтарі. ліпота. Ти знаєш, Коля, от чому ж ми любимо на великих екранах дивитися наші відео? Як ти гадаєш, чому? Твоя версія. Тому що якісно ти насолоджуєшся, як в кінотеатрі дивишся. Да, як в кінотеатрі. Абсолютно правильно. Ми наші відео ніколи не дивимося на телефонах. Ось, будь ласочка. Краса. Якесь мутне зображення на цьому телевізорі. Якийсь сателіт, невідомий бренд. Я не знаю, що це за фірма. Сателіт Я якийсь. теж не знаю, але Дешевенький якийсь. справа в тому, що зображення відео залежить ще від вашої марки гаджету, телевізору. Так? Чим крутіша марка телевізору, тим краще буде зображення і цвітопередача, да? Передача кольору. А це дуже важливо для відео. Бо я знімаю в яскравому форматі відео, в яскравому, друзі. І хочеться, щоб глядач побачив в яскравому, розумієте? Тому від вашого гаджета буде залежати і звук, і от на цьому телевізорі поганий звук, до речі. І звук буде поганий, якщо... Огорство любить трезвость. О, чули? Ось воно. Це ж моя пристрасть, ви знаєте про це. Все, починаємо снідати під наше відео. Коля, смачного. Смачного. Ой, поснідали, йдемо подихати свіжим повітрячком. О, сніг ущух. Так? Подивись, яка гарнюня природа, погода. Крани будівельні стоять, дивись. Так я ж їх Таке показувала. висотне будують Да, якийсь будинок високий. будинок, готель якийсь. Готель. Да. Знову готель. Ти звернув увагу, Коля, що в Яремчі дуже багато отаких сучасних багатоповерхових готелей. Це знаєш чому так? Тому що близько Буковелю вони беруть приклад з Буковелю. Там же все от в таких постройках. От наворочені такі постройки. Ми будемо в Буковелі, ми вам покажемо, друзі. А от той чоловік, він з лопатою бідний весь день, весь ранок. Весь ранок. Він на даху, Коля, він на даху лазить. Диви. Що там щищати той сніг 5 сантиметрів товщиною, так можна взагалі шифер той подавити ногами і Ну, можна. нічого з тим дахом не буде від такої Ну, товщини. можна. Але бачиш, родина з коляскою, жінка з коляскою, а ще одна дитина бігає. Ось диви, який Це гостьовий дім якийсь. Тобто тут нас оточують одні туристи, от ми з Колею серед них. Що там? такий сніжок. А, поки. Угу. Та краса неймовірна. Краса неймовірна. Екологія, чистий сніжок, Да. не тане. Бачиш? Не тане, не тане. В Києві не встигне випасти, зразу він розтає. Як тоді на Новий рік, да? Декілька днів тому. Випав сніжок, ми раділи, а він потім на другий день вже таке щось місиво, да? А не сніжок. А що, тільки Колі подвиги здійснювати? Дивіться на мене. Я теж ось беру, щищаю. О, який він холодний. Ну не холодно, бачиш, взагалі. Ну, я Вітру на нема. себе не буду трусити, як Так Коля. на себе я не на Він же себе. чоловік, у нього рісниць нема. Рісниць. Да, а в мене є рісниці. Так, рісниці підкидуй до гори.
Аса, от так. Наїлася снігу. Я наїлася снігу. Як Вірка Сердючка. Як да, Вірка Сердючка, то колись в серіалі. Ой, в мюзиклі. Да. Все, мені вже холодно, я йду. Десь там іде Микола. З верхотури здіймається. Так. Ого, діти розійшлися. Ось. З горем пополам обулися, бо тут незручно обуватися в цій зоні. І, як я вам говорила в минулій серії, що дзеркал тут немає. Коля тримає мені дзеркало, щоб я могла одягти шапку, шарфіка, ну і так далі. От, бачите, от така от зона, отут би дзеркало повісили і все було б добре. Ну, дзеркала нема взагалі. Що ви бажаєте, щоб тут одягалися і обувалися, то створіть умови. А умови це не тільки оця вішалка, чи ця поличка для Так, взуття, так, все. ну звичайно. Умови це дзеркала. Якісь гачки повинні бути. Так, щоб так, повісити так. одежу. Ну нічого, я думаю, що в майбутньому тут це все буде. Так. Я дівчинка привередлива. Мені потрібні гарні умови. Це Ось, ж треба- бачите, які умови. Ні, ну це ж треба нарядитися, Ну, да. щось подивитися кудись, да? В дзеркало. В люстерко. А як його не можна подивитися, то Так. що? Прийдеться отак. Ну що це, люди добрі? Так, ні, ну. Так. Тепер, дивіться, друзі, що я одягаю, ви зараз будете просто в шоці від мене. Ну, сніг мене сліпить. Тому сьогодні буде так. Ха-ха. Одягаю шапенку. Ось так. Що там я бачу? В окулярах взагалі нічого не можна побачити. Ні, дуже добре Да? видно все. Видно? да. Ну це ж фірмені окуляри, це ж тобі не за 3 Конечно. копійки Ага. окуляри. Пам'ятаєш, як я в Єгипті хотіла за 3 копійки купити? Так, а там Сокурі. такі. Так. Добре, що я не купила. Ну ось. Отак от. Все, готово. До подвигів готова. Вперед. Виходимо. А тут... А чого собачка не біжить? Зараз Закривай двері, Куля. Так. А тут ось така картина. Чудово. А руку мені дай, будь ласка, бо я ж... Да, руку. Да, руку. Ого. А ну покажи, щоб на сніг. Та показуєш, от, наприклад, тут. Ой, добре, що я окуляри одягла. Бо сніг сліпить очі. Лалай. Я щось чорні, я взяла з собою чорні свої ботинки на хутрі. Я їх не хочу одягати. В цих так, я була на водоспаді, в цих скетчерсах так кльово, вони не скользять, нічого, класно. Так, оцініть мій лук. Дівчонки, оцініть за 12-бальною системою. Як я виглядаю? 13 балів. А може і хлопці оцінять. Все. До речі, в цих окулярах так класно, така відімость класна. Що значить фірмові окуляри? Це велика, друзі, велике значення має. Покажи глядачам скелю. Скелю. Ну, дивіться, Сьогодні засніжений сьогодні. дивіться, друзі, був комент, що ця гора називається «Три слони». Ні, друзі, що там типа 3 хоботи. Ні, друзі, вона скрізь на букінгу має назву «Скала Слон». І там на букінгу навіть прив'язка йде кожного готеля до цієї скали Слон. Гора Слон, скала Слон, ось вона. Обриси ми показували в одній із серій, в другій серії, по-моєму, ми чітко її показували. І так гарно було видно. Вийшли. А тут краса, друзі. Ну, краса така, що можна ж безкінечно знімати. Без кінця і краю.
От. Я вам говорила, біля нас котедж Плай. Хто його бронює, я вам от його показую. Ну, маленький такий, знаєте, затишний, да, без претензій, без... Друзі, чому я акцентую увагу на тому, що от біля нас знаходяться різні готелі, гостьові будинки і т.д. і т.п. Друзі, тому що в Яремчі, виявляється, можна знайти відпочинок на будь-який гаманець. Не обов'язково мати багато грошей, щоб подорожувати Україною. Запам'ятайте це, тому що є такі коментарі, що от я не можу мандрувати, тому що грошей нема. Друзі, можна на будь-який... В Яремчі були варіанти по 5 тисяч гривень. Ми не брали такі варіанти, тому що там без вайфая. Якщо ви не блогер, не інстаграмщик, якщо ви людина, яка не прив'язана до інтернету, не працюєте удаленно, да? З інтернетом, на інтернеті, на вайфаї, вам він не потрібний. Тобто ви можете шукати отакі варіанти дешеві і їхати дихати повітрям. Тут же повітря яке? Це повітря на 100%. Такого в Києві повітря нема. Друзі, а ми ж з Колею оце постійно сміємося. У нас вже, знаєте, істеричний нервовий сміх, що ми живемо на вулиці Страчених. Бачите табличку? От, загугліть, поперекладайте собі, тому що, На ваші мови, з якої країни ви дивитесь, щоб вам було зрозуміло значення цього слова. Так, Коля, у нас взагалі-то гумор зараз. Я не знаю, Так, що ти гумор, такий так, серйозний. так. Друзі, міська рада, Да. або мешканці Яремчі. Включіть фантазію. Як назвати? Цю вулицю, друзі. А то таке враження, що ти приїхав відпочивати на Титанік. Зараз я виправлю свою помилку. Друзі, оце я вам казала Байрон та Байрон. Це що, Єгипет вам? Це звичайний готель Барон. Барон. Причому він має циганський стиль, романський. Скажімо так, романський стиль. Да? Роми, мабуть, побудували. Я не знаю, хто побудував. Але стиль такий. Отже, я виправляю свою помилку. От. Готель Барон. І зверніть увагу, як запорошило сніжком цей готель. Як взагалі зараз в Яремчі гарно. Все біленьке, все чистеньке, все пухнастеньке. І я теж сьогодні біленька, пушистая. Ми хочемо зайти в цей магазинчик з Колею, подивитися апріорі маркет, що тут є. Це прямо в готелі Яру. Да. І тут написано, бачите, що обслуговування українською мовою. Уже, мабуть, допекли наші туристи оцей магазинчик апріорі. І от ми вже пройшли Яру готель, оцей апріорі магазин, де ми не захотіли знімати, тому що ми питаємо, скільки коштує цукор, вона сидить мовчить. Я кажу, пані, скільки коштує цукор, вона на тормозі. Ні, ми зразу виходимо з таких заведень. Так, і хочемо, бачите, слон. Ось він, слон в снігу. І хочемо пройти туди далі. Може, дійсно, це до річки ми пройдемо. Зараз ми попитаємо людей. Просуваємося далі, йдемо повз дуже гарні будиночки, ви їх бачите. От, і там в глибині я вже бачу цвіт папороті, кого цікавить. Побачили так. От, а ми йдемо далі, і по цій стежці ми повинні вийти на річку. Глядачі писали, що гарна річка, зараз побачимо. Йдемо на річку. Йдемо по цій вулиці з гарненькими будиночками. І тут, прямо дивіться, яка туя. Тут стіна туй, друзі, дивіться. І ось ще одна величенька туя. Подивіться, які вони гарні. Стіна така ціла, да? Воно, так? І направляємо наш погляд куди? На гору Слон. А тут, до речі, чи будуються, чи припинено будівництво будиночків, бачите? От, я ж вам казала завжди, що тут постійне будівництво в Яремчі, постійне. Друзі, а ось садиба біля ставка, я її бачила теж.
Ось вона де знаходиться, все зрозуміло. Ось красивенний домик. Познімаю вам їхнє подвір'я. Он ялинка прикрашена, стоїть притрушена снігом. І тут відразу будівництво. Будівельники вони Так, розвантажують. тобто не знаю, тут звуки є чи звуків нема, а там ще один кран. І ось ця садиба, до речі, дуже гарна, подивіться. Вона красива, в такому німецькому стайлі. Клас. Так, підходимо, даю телефон. Будь ласочка, дивимось. А тут теж, бачите, будинок гостьовий. Назви не бачу, а ми далі і по цій вулиці далі. Є різні будинки. Я вам уже показувала в минулій серії, друзі, що є різні будиночки. Є і будинки стану заброшки. Зараз хочу вам показати детальніше. Ну, явно, що тут ніхто не живе. Це от, бачите, видно по підходу до будинку. Ганок провалився. Все, будівля не є житловою площею. Просто от такий будинок стоїть. Ну, а поряд уже набудували будинків. Так, хочу показати вам ось це. Красу несусвітною, подивіться. І знаєте, як спостереження, які наші, йдемо по вулиці, стоїть машина з польськими номерами, на польських номерах. Ну, це ще не означає, друзі, що це поляки приїхали відпочивати в воєнну Україну. Це, мабуть, наші, хто працює в Польщі. Ходжу і показую вам рівень життя наших українців. Досить все непогано. В цих краях живуть заможні українці, це захід України. Я вам уже в східницьких відео розповідала свої версії, що коли ми в 90-х роках зводили кінці з кінцями, центральна Україна, то Західна почала масово їздити на заробітки в Західну Європу. Ось статки, ось вони, статки людей, і я тільки за. Тому що, ну, під горку ми не підемо. Сказали, що це не сюди йти, Коля. Тут уже наближаємося до гори Слон, але наша ж мета яка? Наша мета – річка. Так що річка невеличка. Да. Бачите? Ось о. Друзі, ось цей краєобраз, я його бачила на букінгу. Ну і що хочу вам сказати. Апартаменти тут дорогі. Такі наворочені апартаменти. Бачите, да? От. І, будь ласочка, до вашого відома. Стоматологія. Ось видно це все. Якщо вам видно, да? Я отак іду і сміюсь, кажу Колі. Оце якщо б я знімала на плівку, знаєте, ото радянські плівки були, або перший наш відеоапарат касетний Sony. У нас же перший був касетний. А потім у нас був другий Sony, маленькі касетки вже, отакі маленькі касетки. От. Але якщо б я знімала на плівку, мені б не вистачило її, отак, як я зараз ходжу. О, прогрес! Знімай, що хочеш, потім вирізай і монтуй. Все. Ви подивіться, ви зробили круг. Так. Вернулися на вулицю Страчену. Да ти що? Так. 20 метрів. Це Страчених? Вон вона там. Ага. Вчора там. Так значить, ага. Вернулися назад. Повернулися назад. Вон, бачиш, біля цього будинку ми проходили. Ну отож бо. Зараз напишуть мені про Google карти, про все таке. Друзі, ми просто ходимо і хочемо заблукати. Це наша мета, ми хочемо заблукати. От, поки дійдемо до річки. Вулиця Воїнів УПА, бачите, як теж вони вирішують проблему. Старі будиночки отак обшиваються і дуже гарно стає. Клас. Да, ну Коля стверджує, що ми прийшли кудись не туди, да? А ось лелека сидить. Це колодязь чи що це? Зараз подивимося з вами. Да, мабуть, колодязь.
Лелека, гора Слон, сніжок нетронутий. І Коля біжить на дистанції, марафон здає, а я за ним. А, так то мали на увазі вони ту річку, що ми вчора дивилися. То хіба річка, то якийсь потічок, то не річка. Ну нічого, як на сьогодні, так знайдемо наступного разу. Що це? Видно, он якась назва, але я не бачу. Під горою, чи що там було написано? Під горою. Під горою? Так. Воно хто шукав. Під горою. Так, і там якесь помешкання. Ну, біля гори, друзі. Ну, ми умисно не шукали таке житло, тому що, ну, от, наприклад, отой будинок, що ми вам показували, він над прірвою висить. А ще краще по відео блогерів орієнтуватися, і тоді точно забронюєте потрібне житло в Яремчі. Підскельна. Підскельна, вулиця Підскельна. Підскельна 27А. Ну, це точно, що вона Підскельна. Он гори. Ось. Ми зараз, ну ми не підемо на подвір'я сюди. Це вже приватна садиба. Так. Це вже сюди ми не підемо, друзі. Але я хочу показати вам от в ямці, прямо в ямці, да? Будиночки. І бачите, яка картинка. Краса. Зараз Коля скаже, що я щось не те тримаю. Не Це так. те. Ну як Бачиш? вам швейцарські альпіністи? Альпіністка гарна лижниця. Да. Сайпетрі спустилась. Ви знаєте, друзі, у нас немає дзеркала в помешканні в увесь Такого зрост. великого, так, Да. нема. Тому що коли ми бронювали Єгипет, у нас умова була одна єдина, щоб було дзеркало увесь зріст. Тут у нас нема, так ми підійшли до готелю, оце ми біля готеля стоїмо. І крайобраз, це не готель, а апартаменти. Так. І знімаємо вам, ну як вам цей стайл? Два альпініста швейцарських. А Україна, знаєш, покруче Швейцарії буде. Ви бачите, що ми показуємо? Це ж краса одна. Так. Друзі, ось аналізи ми вам показували. Цю будівлю в одній із серій. І отак ідете. І дивіться, тут є розетка. Да? Свободи 255. Так, вулиця Свободи. І дивіться, що тут є. Коломийка кафе і затишок. Заклад затишок. Зараз стою, а там котлетами пахне. Совєтськими. Ну, зараз година дня, люди йдуть на обід. І тут поряд відразу аптека, дивіться. Маячки вам дала всі. Так що ласкаво просимо. Зайшов в затишок, купив таблетки і на аналізи сразу. Коля, І здати аналіз. Коля пошуткував. Отак прикрашено. Нікого нема? Зачинено, значить. Це кафе Коломийка. Ну, красиво. Прямо як у Львів попали. Гарно так зробили. Ось. А ми пройдемо, я хочу просто вам показати цей затишок. Смачно тут. Кафе написано. О, тут тераса якась. Дивись, як гарно. Бачиш? Ого, під горою слон. Да. І он тераса. фундамент на будинок. Побудують будинок і нічого вже не буде видно. І що, дозволяють так будувати? Ну, бачиш, фундамент є, значить дозволяє. Ось вам, будь ласка, будинок з коконом. Подивіться, який дах крутий. Ви бачите? Я ж кажу, рівень життя українців. Побачили? Ось так. Ну, це, звісно, крутенько. Ой, розкопаю зараз. Поможи. Ой, прелість. А ось ще такий буде. А тут що? Подаруночок. О, Подаруночок. ой, А тут ялиночка, Коля, розкапуй. Далі розкопки веди. о. Ялинка. Це така гірлянда, бачиш, Да, лампочки. це гірлянда. Лампочки. І ввечері, мабуть, гарно тут дуже. Ось бачите, як прикрашено все. А, краса.
І хочу вам показати, друзі, ось гойдалка, яка крутезна. І проживання, будь ласка, номери телефонів ловіть, кому треба. Трансфер і екскурсії теж. От, а я хочу ближче підійти сюди до гойдалки. О, зараз Коля мене підзніме. Ну, от вам затишок. Я вирішила в лайтовому режимі кататися. Не по-справжньому, а так, знаєте, понарошки. Стоя на землі. Стоя на землі. Класно. О, яке повітря, яка краса тут. Друзі, це що-то. Ну, давай зайдемо, подивимось. Да? Ну, давай зайдемо. А що, не все рівно де поїсти? Чи що? Ми в кафешці затишок, я потім вам познімаю. У вас дійсно затишок. Справжній затишок. Справжній, так. Я бачу вже, що це буде і смачно, і ситно, і гарно. Коля, щойно прилетів комент: в Одесу їдь, там нахарчуєшся. Ну, на російській мові комент. Ну, все зрозуміло, так? Да? Уже підсіли і боти на наше відео, тому що наші підписники всім задоволені, а ті вже шукають зачіпку, щоб зачепитися. Так, і це ж не все ще нам принесли. Зараз картопля буде. Ти будеш Диви, починати? який бограч. Давай я покажу. Дивись. Традиційно. О, а ти не хотів брати. Дивись, ось шматок м'яса. 3 види м'яса. Клас. Це свинина, це яловичина. І ось ще, дивись, копчене таке. О, так це справжній бограч. Бачите, копчене таке реберце. Він повинен бути з копченостями. Так, Бограч, ти знаєш, що в бограчі може бути 3 види м'яса. От їх тут 3 є, на Так, реберці. так. Ось реберце. Справа в тому, що Коля, от він у мене такий хлопчик цікавий. Він же хотів як брати. каже Ірина, це насолода для очей. Так. Смакота. Так, фірмовий мій вираз. Насолода для очей. Коля хотів брати борщ без м'яса. Ну, нормально. А я йому кажу: та візьми ж ти бограч, ти що, забув про бограч? І тепер ми не жалкуємо, можу собі уявити, який він смачний. Ну, я не брала собі. От. Ще мініатюрчі оці їхні варенички. Це з чим ти замовила? Як пальчик. З чим ти? Як нігтик. Картоплею чи з чим? Як нігтик. З сиром це, так? З сиром, так. Да. Бачиш, як мало салатика. Крабові палички. Я крабові собі взяла, да. Ще нам принесли чайничок, карпатський чай. Тут на 2 чашки, чайник невеликий. Так, нам ще принесли картоплю пюре, а це салатик дали як в нагрузку. Я його не замовляла, до речі. Ну, це Коль. така порція, мабуть. І це відбивна, куряча відбивна. Да. Ну все, повноцінний обід. Зараз поїмо, друзі. Кафе затишок. Кафе затишок. От, так що. Ну, бачите, по-домашньому все. Ну і добре, і чудово. Бачите, яка миска керамічна. Дуже велика довго. порція, до речі. Так. Дуже велика порція Зберігається бограчу. гаряче, воно тепло. Так. Не вистигає. Ну все, смачного нам. І бачу, що у вранішньому відео всіх збурила моя інфа про те, що я хочу розмовляти з суржиком. Там уже таке понаписували. Коротше, я збурила народ. Так, прошу вашої думки. Друзі, і подивіться, ми ж не просто сидимо. Подивіться, з яким видом ми сидимо. Гора слон. І ще хочу сказати, друзі, що хочу сказати. Ну, по-перше, сервіровка дуже приємна. Подивіться на цю ялиночку. Як гарненько, да? От, і ще хочу вам сказати, що ми з Колею так нагулялися, ви тільки що бачили, якими вуличками засніженими, чудовими ми ходили, які будиночки ми вам показували. І щойно прилетів коментар хвилину тому. Аріно, ви сказали зносити будинки, як це так можна, це наша спадщина і так далі. Друзі, я не сказала. Уважно перемотайте відео і послухайте. Я не говорила про те, щоб в Яремчі зносили будинки. Я сказала свою думку, що старенькі будинки, все, щоб зносили їх.
Я не говорила. Я що вам, архітектор, будівельник чи хто? Я блогер. Так що з вашими будиночками робіть, що хочете. Головне, що нам дуже подобається Яремча. І ми сюди будемо їздити. І ще приїдемо не раз. Дякуємо вам, яремчани, за гостинний прийом. Коля, можеш мені налити чай? Він такий кип'яток, а я ж кип'яток не п'ю. Ти відчув? А чого він такий кип'яток? Він ще не заварився. Заварився. Мені піде. О. Чудово, чай карпатський. Собі не будеш наливати, щоб охолонув? Тому що, пити кип'яток нам це ні до чого. Це трави, тому що я ж замовляла карпатський чай. Оце хочу вам трішки показати цей заклад. Затишок. Він дійсно затишний куточок для смачно поїсти. Для смачно поїсти, друзі. Бачите, як красивенько. Це ми з вами це любимо, правда ж? Той, хто у мене на каналі давно, той знає ці фішки мої. Коли я це бачу, що хтось робить так, як я люблю, то мені це дуже-дуже заходить, друзі. Дуже заходить. Подивіться. Гірлянда яка красива. Тут же вона переходить у вінок. Бачите? Ось така. І чобіток для подарунків. Гарно, да? Прелість. А там на підвіконні 2 оленя. Вони будуть світитися в темряві. Зараз вони не світяться. А тут, дивіться, Сантик лізе кудись. Тут туалет на поверсі, телевізор. І дійсно затишна така обстановка. Вон там з Колею ми сиділи, то наш столик. Зараз підійду до нього. А глядачам не подобається, що я тебе Коля називаю. Що ти на це скажеш? Вони хочуть, щоб ти був саме Миколка. А можна ми в сім'ї будемо один одного називати так, як ми хочемо, друзі? Друзі, це вже через край переходять ваші поради. Ми будемо імена свої, так, транслювати, як нам подобається. А це збираємося, вже одягаємось в цій кафешці і дивлюсь, туристи пруть чумайдани свої. І десь же ж вони на горі. Це ж на горі десь вони зняли житло. Уявіть собі, он з собачкою під горою. Це буде незручне помешкання, я одразу говорю, друзі, орієнтуйтеся на погоду. Взимку отак по горах ви валандати не будете. Це дуже-дуже незручно і, морока вам буде, отак ходити з гори на гору. А на першому поверсі в цьому кафе ось така ситуація. І гарна така локація з віночками. Бачите? Угу. Друзі, наш чек 710 гривень. Так що ми наїлися в цій кафешці. І з новими силами йдемо далі. Сантик. Коля, 710? Да. Нормально. Чек нормальний, я вважаю.
Правильно? Ага. Виходимо. Лапонька, що ж ти на сніжку лежиш? Тобі ж холодно, моя лапочка. Хороша така. Лапонька, прямо на дорозі лежить. Друзі, подивіться. Уляглася і лежить. А там генератор працює, нічого не чутно. Зараз в Яремчі немає світла. А ми вийшли з ресторану, з кафешки і хочемо зайти в спар. Ось він. Ми вийшли з кафешки, гарно пообідали, друзі. І на цьому, мабуть, це відео будемо завершувати, тому що хочу на вечір вам завантажити відео. Що хочу сказати, сьогодні крутезна погода, валить сніг, падають красивенні сніжинки, настрій во. Але в Яремчі зараз відімкнули світло і скрізь працюють генератори. Ось наша сучасність і наша реальність, і наша дійсність всієї України. Па-па, до зустрічі!